Мій товариш, який зараз знаходиться під Констахою, в нього його син, його друзі виходять на ці протести. І я з ними поговорив, мені було цікаво. Я кажу, скажіть, будь ласка, от ви вийшли, що було? Ми вийшли проти несправедливості. Я кажу, що ви знаєте про Федорова? Говорить, да Федоров нас не дуже цікавить, нас задовбав Зеля. І вони кажуть слова, які я кажу, він поводить себе як цар. І оце показує, що протест трансформувався за Федорова проти свавілля. Це дуже цікаво. Федоров просто осідлав цей процес. Так, це тут професійно. Серфінг на волну, на хвилю сів. Дивись, не забувай, він СММщик, він на виборах отримував гроші на ботів, він займався інформаційною цензурою. Чувак дуже в цьому гарно розбирається. В цьому він впаховий, як ніхто інший, я визнаю це. Так от, я хочу сказати, що і я їм кажу, дивіться, а от вимога Федорова, щоб поставити на Міністерство оборони, вона залишається, говорить, ну комусь так, а вам що потрібно? І от тут найцікавіше, що вони кажуть, а ми хочемо, щоб не було так, як раніше, але поки що вони не сформували, що для них потрібно. От зараз їм пропонують нову історію. Давайте Тіма зняти з посади міністра, очільника Мінвету, Міністерства ветеранів, по справах ветеранів. Дивись, я тільки за це. Але я кажу, а звідки ця ідея? Звідки? Ну всі кажуть, я говорю, хто всі? І я розумію, що технологічно вкидають. Я розумію, що молодь не розуміє, чому Кім на цій посаді це треш. Це я розумію. Мені це подобається, але єдине, що я не бачу поки тих, хто оперує інформаційним пространством і формує меседжі цього протесту. Але те, що протест виходить, як завжди, абсолютно. От коли мені починають казати, їм гроші заплатили, їм це... Вони виходять, тому що їх задовбало це. Задовбало. Але те, що зараз є ті, хто хочуть опанувати цей протест, ну це беззаперечно. Якщо хтось каже, що хтось виходить за гроші, це треба розуміти зразу, що це або тупість, або свідомий вкид, тобто ти, або той, хто каже, і треба його перепитувати там, ви виходите за гроші. Так, а скажи мені, ти тупий, чи ти це кажеш спеціально? Хто тобі гроші заплатив за те, щоб ти казав, що комусь платять гроші? Ну, то, що ти або тупий, або ти в темі і в долі. От, тому що, не можна це. І, по-перше, що це вже б зазняли 100 разів, якщо б десь хтось там щось роздавав. От, можуть гроші отримувати ті, хто вкидає теми, ті, хто моніторить, що де як пішло, по яким каналам. Але це ми можемо з очевидністю сказати, що це люди Федорова, що це команда Федорова, якась сіла на хвилю, і тепер вони серфінгують. От, це очевидно, що, і вони були б дурні, якби цього не зробили. Якби я був консультантом Федорова, давай, набивай очки потім, тому що зараз у тебе динаміка, така висхідна динаміка. Чому? Тому що все правильно, склалося докупи те, що українці ненавидять Зеленського, а ти лакмусовий папірець, ти от той привід, і тобто це треба осідлати. Тобто все правильно. От, але ж потім теж він вийде на плато і потім почне спадати. Чому? Тому що насправді носіїв ліберальної ідеології не так і багато. Принаймні їх більше з кожним роком. Чому? Тому що, скажімо, прихильники Юлії Володимирівни більш старшого покоління відходять в кращий світ, а молодь приходить з ліберальними цінностями. Частіше, знову ж, не можна там узагальнювати, казати, вся молодь там приверженці ліберальних цінностей. Різно. Але я стикаюсь з молоддю, їх легко там, можливо, обдурити. Но знову ж, я стикаюсь з талановитою молоддю. До мене на практику приходять кращі студенти. І я не бачу гірших. І тому там у мене вже замилене око. Розумієте? Якщо я бачу тільки умнічок і умніць. А не бачу там студента, який прийшов там, чисто то, що всім же ж треба десь діться і 4 роки там протеленькаться, правильно? Там, аби диплом дали якийсь, а який? Та пофіг який. От, і така ж молодь є. Я з такою молоддю не пересікаюсь, і тому
і молодь, яка приходить на Майдан, це молодь же ж, да, це молодь з Могилянки, це молодь, це традиції вже, дякуючи Сергію Квіту, там що там вираз, ну, є, ну, і не тільки Могилянка, але передусім Могилянка, де є студентські традиції, де якщо ти випускник цього університету, яке ти маєш право не вийти на протест. Там, і тому це очевидно. І це, до речі, ще сигнал зеленим. Тобто ви уявляєте, що те, що я стверджую от уже протягом 20 років, патріотична і пасіонарна меншість завжди перекує як хоче. Там вони кажуть, Зеленський має право, це його святе право, а нам плювать на його право, якщо він наплював на наше. І того буде, як ми скажемо, протест, ні, закінчиться війна, викинемо всіх нафіг. Ну просто вийдемо і винесемо. Зараз війна – це єдиний фактор, який стримує Україну від того, щоб там було не 10 тисяч, а мільйон. От що стримує. І це Зеленського мусять розуміти. Як тільки буде заморожено конфлікт, збирайте чемодани. Будь-який там нам треба випустити пар. Україна чекає Майдану. Уже вона. І я тобі скажу, от я говорив Юрко, ну там, малий там, а ти як ставишся? Говорить, я був поряд. Я говорю, плюс, все, ти не змінився. Говорить, та ні, я ж стара людина, він каже. Життя мене не змінило. 2 Майдана, все пам'ятаю. Більше того, ми чомусь звикли, що через одного владу треба виносити. А це якраз через одного. От так і відбувається. Дивись, але Сирського зняли. Фьодорова не повернули. І Фьодоров висуває ультиматум. Або я йду на посаду міністра оборони, або ніякої посади. Зеленський не може його повернути, тому що тоді він показує остаточно свою слабкість і все. Це вже... Будуть казати, як про Трампа, про Вова завжди здає назад. Да. Чи все ж таки от можуть дотиснути, і які перспективи самого Фьодорова, якщо не дотиснуть так дуже стисло, але головне, а чи може Фьодоров стати спойлером Зеленського? Бо відверто, скажімо так, і на Фьодорова є багато що, бо він мовчить не просто так. Він же не називає нікого. Мовчить. Ми всі це знаємо, це розуміємо. А ще є команда Фьодорова, так сказати. У когось можуть забрати бронювання, і ми це знаємо. У когось є величезні історії, як можуть їм нагадати. І про це теж. Я чому кажу, що для команди Фьодорова зараз історія, коли вони б'ються за виживання. І не тільки за сьогоднішнє, а й за майбутнє. Вони почали йому казати, Міша, ти президент, Міша, ти більше не будеш вірно служити 7 років комусь. Тобі будуть вірно служити. І Міші це подобається. Так все ж таки, де межа можливості Зеленського, чи вона вже все, ми її досягли, ми побачили. І головне, чи може бути Фьодоров, так, в якомусь сценарії спойлером Зеленського, чи не може? Да, от це питання, я задумався, в мене поки нема відповіді, чи Рубікон перейдено вже остаточно, чи точка неповернення вже пройдена, ну, начебто да. Хоча ж знову, 18 серпня, а вдруг там Зеленський візьме та внесе його кандидатуру. Тут вже ж може бути по-хитрому. Зеленський вносить кандидатуру, але підговарює частину там якихось Арахамів, Стефанчуків, щоб вони не проголосували. Іначе Володимир Олександрович каже, ну, бачите, я хотів, не вийшло. Парламент, блін. От, і тоді, якби, ну, і що, як жуся вода, тоді Володимир Олександрович, тобто, можуть примінити таку технологію. Я хотів, люди просили, я хотів, ну, бачите, люди, парламент у нас такий, іншого немає, а я ж не маю впливу на парламент. Або ж, це така версія, або ж версія ще така, що Зеленський свідомо і принципово не внесе, і щоб показати, що я тут хазяїн, я тут командую, там, типу, ніякі Майдани на мене не вплинуть. І от вони зараз між вибором ту чи тут стратегію вибрати, да? Ну, тут уже не так стратегія, як тактичний, да, крок, там, типу, як нам обмануть, в общем, цим сюжетиком чи цим сюжетиком обмануть більшість. І, можливо, десь вони будуть прораховувати. Можливо, за час в регіони фокус-групи вони будуть же ж допитувати. Да? От, але фактично, да,
Федоров, щоб ми розуміли, це просто відтінок зеленого. Да? Якщо там умовно сам Зеленський це темно-зелений, то це лайт-версія, це там в світлих тонах. В світлих тонах, от зелень, там, я не знаю, таке, там ближче до салатового. Да? От, і багато хто із оточення Зеленського і захоче перейти в команду Федорова, як ото там Потураєв. Я виходжу з фракції, там, а потім щось затих. Не знаю, може, ну, коли хтось каже, я там складаю мандат, це може же ж бути сигнал, там, Міша, забери мене з собою. Забери мене з собою. Да, я прийду щось там, та-та-та-та. Ну, хтось пам'ятає цю пісню. От, ну, десь таке може бути. І, да, біда, якщо вони переходять Рубікон, вони ж повинні розуміти, що все, почалась там у них своя громадянська війна. Тиха. Хай вона навіть буде там подковерна, десь буде вилітати тільки в якихось речах, ну, в взаємних звинуваченнях, і саме головне, що можуть бути, да, друг друга почнуть здавати. Це хотілося б, да, там, якщо вони друг про друга знають, і НАБУ і САПу здавати там, типа, явки і паролі. От, але вони будуть тупі, тобто тупіє хода нема для зелених, і тому вони можуть його зробити, вони можуть там затицикашити, забусифіцірувати самого Федорова. Ну, це була б вершина ідіотизму. Але вони можуть піти на ідіотизм. Давай відверто. Ідіотизм – це фірмова марка Зеленського. Так, але ж я ж кажу, що це було б там, тобто, ну, дурня. А от що грамотно зробити, да, вони можуть, це вони можуть якраз прорядити оточення, да, тобто там повидавати повістки всім там, ну вони ж знають, хто там на нього робив, оці всі, там, о, ти хороший СММщик, будеш хорошим дрончиком, іди там до Мадяра, там тебе швидко навчать, а може ти ж талантливий, ти зараз там будеш замість того, щоб тут всякі какашки на вентилятор накидати, будеш там в Алберіси, їхні, підпалювати, ну все нормально. От, і тобто якраз його оточення можуть, можуть прилетіти. То, ну, сама краща була б тактика. Не трогаємо Мішу Федорова, ігноруємо, не звертаємо на нього увагу, ну, принаймні, ось до 18 серпня, а всіх остальних під нож. Ну, всіх там, всіх на фронт. Подивимось, бо часу залишилось не так багато. Єдине, що я знаю, що там біля Зеленського, знову з Лизики Банкової кажуть, є ті, хто бачили другий Майдан. І були тоді, служили Януковичу. Зараз служать Зеленському. Кажуть, Володимир Зеленський, не чіпайте їх, не чіпайте, бо додасте нову мотивацію. Ми це бачили, коли Віктор Фьодорович дав команду розігнати Майдан. Якщо б не розігнали, вони б розійшлись. Не чіпайте. От там перелякані, бо вони добре пам'ятають Майдан і його наслідки. Дивись, але при цьому ж Драпатого призначили. Призначення Драпатова відбулося під тиском вулиці, і Зеленському це дуже-дуже не сподобалося. Більше того, президент намагається зберегти Сирського. Він заявив, що Сирський працюватиме поруч з новим керівництвом армії. Що? Це новий варіант смотрячого? Але в ЗСУ, то що чекає на Драпатого? Бо відверто, от мені про це сказало декілька генералів в Генштабі. Більшого інтригана, ніж Сирський, неможливо знайти. Коли всі знають, Зеленський визнає, що був конфлікт, Федоров каже, був конфлікт, а Сирський пише статті. Ні, я узнав від вас, що конфлікт був. Я зараз згадую, пам'ятаєш, ой-ой-ой, а хто ж це зробив? Аристарх Петрович, а хто ж це зробив? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це перше. Друге, коли він каже, я створив сили безпілотних систем, я зразу, почекайте. Минуточку. А хіба не були вони створені за Залужного 6 лютого 2024 року, за 2 дня до зняття Залужного? Зеленський все ж таки підписав указ про створення. Чому? Тому що Залужний 2 роки вибивав створення цих сил. І Сирський, це моє. Потім я сприяв. Ти сприяв? А як Сухаревського злили, забули вже? А як самого Драпатова, до речі, Драпатий перший головком, який став головкомом, отримавши 3 догани від попередника. Це дуже смішна ситуація. Бо Сирський бачив всю ситуацію. І плюс Зеленський.
фактор Зеленського. Він не любить військових, у яких є рейтинг і повага в армії, і авторитет. А у Драпатого авторитет неймовірний. Скажи мені, будь ласка, чи дійсно Сирського хочуть зробити смотрячим за Драпатим і тому, хто буде заважати йому? Чи це нам просто здається, бо ми вже на холодну воду дуємо? І скажи мені, будь ласка, чи будуть мочити рейтинг Драпатого через мобілізацію, не давати йому робити те, що він хоче, заважати, палки в колеса ставити, багато чого не публічно. Ніхто ж не знає, наприклад, до того моменту, поки не почали розповідати про це генерали, Кривонос, Наєв, інше, що Залужний казав постійно ні Зеленському і просив не втручатися в керування армією. Це ж вийшло потім тільки стало. До того ніхто не знав. Зараз будуть Драпатому сприяти у всіх питаннях, чи навпаки, Сирського для цього і залишили? Що ти скажеш з цього питання? Бо це не військове питання, це політичне питання. По-перше, Сирський ще сказав, що я залишаю армію, що наступає. Де ми наступаємо? Може, під Констахою? Може, на суджу опять наступаємо? Тобто, не зовсім так. Да, у нас є, скажімо так, зараз перевага деяка в повітрі, але не на землі. І стратегічна ініціатива досі знаходиться в руках ворога. І це треба визнати. Тому Сирський, кого ти хочеш обдурити? Наївних там в оточенні Зеленського. Це так перший аспект. Друге, а що значить він залишиться біля армії? Біля армії де там, що? Ким? Фактично, чим сильна армія, от парадокс, да? Армія, де є ліберальні порядки, програє. Армія, яка мітингує, програє завжди, починаючи від 9-го легіона Цезаря, який там бунтував, да? І починаючи там, закінчуючи лютневою революцією там на Росії в 17-му році, чи потім жовтневим переворотом. Тобто, армія, яка мітингує, вона розпадає, все, ханай. І тому потрібно в армії єдиноначалія. Якщо Драпатий головком, всі остальні там равняй смірно, кругом, що не так, упав, аджався. І з якого дива Сирський буде приходити і головнокомандуючим там щось радить. Окей, його це може Зеленський забрати його до себе радником з військових питань. Придумати там, в Офісі Президента ще якусь штатну одиницю. Можливо, навіть не списуючи Сирського в запас. Да? Як Буданов же ж досі, генерал-лейтенант, він же ж не в запасі, а просто прикомандірований. Прикомандируйте там Сирського в офіс там, чи в РНБО, там, неважливо. Хай радить Зеленському, ми хіба проти, там, і ми розуміємо, що це будуть радити інтриги. Тому що яке втручання Зеленського? Те, що навіть вони намагались при Залужному робити, і роблять весь час при Сирському. Да? Тобто нав'язують там, кого куди призначати, де хто ким має бути командувати. А це вплив уже, там кадрове рішення, це вже вплив на процес підготовки, прийняття і реалізації рішень в ЗСУ, і їхніх, в тому числі, там яких оперативно-стратегічних задумів, да, там, чи хоча б там на тактичному рівні, як воюємо так, чи воюємо так. Ходять у нас танки, стріляють, чи танки вже далеко позаду, а воюємо дронами. Так або інакше. Да? І тут ще що, знову ж, що можуть радити Сирський? Я з подивом дізнався, що полку Скеля, там у них, полк, це там класичний полк, це 3 батальйони, 3 стрілкових батальйона, там ще, можливо, окремий там цей взвод розвідки, рота автоматників, все. От полк, класичний полк, скажімо так, від Першої світової і до нині. Да? А тут, якщо в полку там 15 батальйонів, і рідних, і прикомандірованих, да? 15 батальйонів полк Скеля, то це вже, я извиняюсь, це не полк, це навіть не бригада, це майже вже повноцінна дивізія. Півдивізії це точно.
От, і там, типа, ми будемо так далі там воювати полк Скеля. І оці всі рішення будуть, ну, якщо Драпати оцінить, що можливо, ну, як пожежна команда, оці штурмові полки Сирського, можливо, вони і потрібні, да, тому що їх зняли з цього відтинку фронту, кинули сюди, потім зняли, перекинули. Ну да, дійсно, як пожарники, да, їдуть там, де є якийсь виклик, і треба дати відповідь. Можливо, воно і потрібно, якби історія розсудить. Ну, я не буду судити про це, хоча мені надзвичайно це цікаво, як любителю саме військово-політичної історії. Оце от мій основний там якби фах, військово-політична історія. Я ж мало що знаю про історію архітектури там, чи про історію там танцю самбо, да? Але військово-політична історія – це моє. І мені надзвичайно цікава ця тема, але я розумію, в мене зараз, щоб мудрствувати, тут дуже недостатньо даних, я дуже мало знаю, і я ж не кручусь там. Колись почитаємо мемуари, якби все узнаємо, що це можливо, це був класний хід. От, ну, мені отак по логіці розуміється, що це правильно, да? Там зробити якийсь полк Скеля, його перекидати, причому його перекидають по батальйону, да? Тобто полк це умовно, а тут зняли батальйон, хоп, там от 500 чоловік, і він уже там. Зняли тут батальйон, і він уже там. І той полк Скеля може на 3 напрямках одночасно воювати, хоча теж, ну, після Другої світової війни розбирали це, в тому числі я читав і Гудеряна, і Манштейна, ну, наші красні маршали, бла-бла, там, ну, що попало, мало що можна читати, але коли я вже читав, там, в тому числі Віктора Суворова, що роздергувати полк чи дивізію там окремими частинами, що це нераціонально. Але хто знає, побачимо. Але між тим я впевнений, що Драпатому, от за що його цінять в армії, за те, що він не дозволить. Тобто я начальник, ти дурак, а не ти начальник, ти дурак, а я тут там слухаю когось. Да? Ну, я тут утрірую, але мається на увазі. Єдиноначалія – це те, на чому стоїть армія. Якщо Драпатий головком, над ним є тільки Верховний Головнокомандуючий. Ще там РНБО, як ставка, там умовно при Сталіні, да? От, але якщо він буде оцією хорошою прокладкою в гарному сенсі, тому що не забоюсь повторювати, мужність солдата, от з того ж полку Скеля, вставати і йти в атаку, йти на штурм. А мужність генерала заперечувати маршалам, верховним заперечувати. От, і казати, що ні, так не воюють, давайте не будемо, ви піджак, там Володимир Олександрович, ви мало що розумієте, давайте будуть воювати військові. От, потім історики будуть вивчати, от як Бабиренко буде там вивчати потім цей досвід війни, там робити якийсь аналіз, але це буде вже потім, коли вже якби гармати стихнуть. От, але давайте поменше втручатися, ви ставите нам, ставите загальні завдання, а не ставите конкретні. Як багато вітань передають, я от весною лежав в лікарні і лежало зі мною купа військових, ну, 3, як мінімум, ті, які вийшли з суджі. Вони такі вітання передають і Сирському, і Зеленському. Чому? Тому що невчасно дана команда на відступ. Зайшли, окей, зайшли. Треба було вчасно відійти, а не виходить, як у мене один виходив, 2 тижні виповзав, поодморожував пальці, йому подрізали їх на ногах. От. Хто це допустив? Це Зеленський. А чому? Тому що втручався і казав, він же ж казав, ми ж пам'ятаємо, ми ж можемо підняти ці його слова, що там типа треба зберігати хоч кусок Курської території, щоб було мені типа територія на обмін. Тобто ти політичне ставив вище військового. І це помилка, це завжди помилка. Тому що якщо військові кажуть, що треба відійти, тому що ну, хтось попаде в оточення, втратимо багато людей безвісти загиблими. От, ми просто втратимо їх, не вийдуть з котла потім. А Зеленський каже, ні, тримаємо, блін, так чим ти краще Гітлера, який кожен раз оголошував там Тернопіль, фортеця Ковель, фортеця Бріслау, там фортеця Кенігсберг, фортеця Берлін. А чим краще? Тобто ті ж самі, тобто Гітлер, щоб понадувати щоки там і показати свою політичну міць, там він оголошував там і відповідно там прирікав там частину своїх там сил, Вермахта, там Waffen-СС, там ще когось на загибель. Там Володимир Олександрович, ви подивіться в зеркало, у вас тут усиків нема?
От так десь.